Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хотів би, шановних колег із "Самопомочі", привернути увагу до Конституції України. Стаття 67. Усі громадяни щорічно подають до податкових інспекцій декларації про свій майновий стан. Тому я не бачу жодної проблеми, коли вчора ми проголосували за декларування борців з корупцією. Якщо їм немає чого ховати, нехай декларують. Ну і нарешті, шановним колегам із "Самопомочі", які розповсюджують фейки, брехливі про наявність Радикальної партії в коаліції, я порадив би інше. Приберіть своє сміття по всій Україні, яким ви засрали всю Україну. На моїй рідній Чернігівщині в партизанських лісах уже ваше сміття. 10 років садовий керує Львовом. Не можете сміттєпереробний завод побудувати. Оберіть мене мером Львова, і я вам наведу порядок у місті. А ви засрали всю Україну сміттям і хочете йти в президенти, щоб так засрати всю країну, як нашу найкращу Львівщину. Припиніть ганьбити Львів і Україну. Одна хвилина, Олег.